в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі відкрила оновлений шелтер для внутрішньопереміщених осіб. Що змінилося у прихистку – далі в випуску. Підготовка до наступного опалювального сезону вже триває, а тепловики продовжують оновлювати комунікації. Подарувати тепло та турботу. Запорізькі рятувальники привезли у пункт незламності до прифронтового Оріхова великодні кошики. Для нас свято, великий Великдень – це та увага від всіх тих, хто нам її надає. Нам головне, що ми не забуті, до нас їдуть, навіть ризикуючи своїм життям, і нам допомагають. Починаємо з оперативної інформації. З півсотні разів за останню добу росіяни обстріляли Херсонщину. Випустили до 200 снарядів з важкої артилерії, здійснили наліт безпілотниками та авіацією. Наслідок чого одна людина загинула, ще двоє поранені. Обстріляв ворог і 5 разів Херсон, зокрема поцілив на територію заводу, повідомляє начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Серед ночі 13 квітня росіяни також тероризували Донеччину. Дали удару двома зенітними керованими ракетами С-300 по Слов'янську. В місті пошкодили школу, 4 багатоповерхівки та 3 оселі у приватному секторі. На Донецькому напрямку одна людина поранена та 26 приватних будинків пошкоджено у Курахівці. Ще 2 будинки пошкоджено в Берестках. Громада зазнала 2 обстрілів з ураганів та 1 артобстрілу. Зранку росіяни обстріляли з ураганів Соловйове Очеретинської громади. Внаслідок обстрілів селища міського типу Дворічна, що у Куп'янському районі Харківщини, загинуло 2 чоловіків. Також лікарі госпіталізували жінку з вибуховими травмами. Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. У селі Сотницький Козачок Богодухівського району пошкоджено 2 приватні будинки. В селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Сталася пожежа. Через обстріли в селі Гатище Чугуївського району пошкоджено будівлю закладу освіти. Жорсткий контроль рашистів на тимчасово окупованих територіях України продовжується. В населених пунктах Донеччини противник облаштовує додаткові блокпости та посилює патрулі, аби активізувати фільтрацію українців, зазначають в Генштабі ЗСУ. Та маємо надію, що з часом їх стане менше, бо герої авіації України не сплять. Тільки за останню добу їм вдалося знищити 2 ворожих БПЛА типу «Орлан-10» та 6 разів вдарити по місцях дислокації окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів противника, а також 1 ворожу радіолокаційну станцію. Далі про ситуацію на Запорізькому напрямку. За минулу добу окупанти обстріляли зо 20 населених пунктів області. Ворог тричі атакував з авіації приватний сектор та багатоповерхівки і фабрику в Оріхові. Також загарбники гатили з РСЗВ, здійснивши 13 атак з безпілотників та 44 з артилерії. Руйнації зазнали житлові будинки в Пологівському та Васильівському районах. На щастя, ніхто не постраждав. Фахівці працюють на місці влучань та ліквідують наслідки ворожої атаки. Наразі встановлюються масштаби руйнувань. Ворог гатить здебільшого артилерію по прифронтовій Оріхівщині та Гуляйпілю. Однак у страху окупантів очі великі, тому ворог продовжує будувати оборонні споруди по всій лінії фронту та мінувати територію. Крім того, продовжується тиск на людей в окупації, щоб змусити паспортизуватися, у тому числі, щоб примусово мобілізувати наших громадян. Запорізька атомна станція дедалі більше стає схожою на військову базу. Окупанти замінували усю територію навколо об'єкта. Одна з мін вибухнула поруч з 4-м енергоблоком. Росіяни одразу ж приховали сліди, аби цього не помітили експерти МАГАТЕ. Тим часом на Мелітопольщині окупанти формують так звані карманні підрозділи. Про це повідомляє міський голова Мелітополя на своєму телеграм-каналі. Псевдокерівник поліції, такий собі Андрій Житков, який запам'ятався як шахрай, самозванець, почав збирати козацький батальйон.
Чому це відбувається? Бо армія РФ несе жахливі втрати на запорізькому напрямку, а самі гауляйтери бояться, що під час деокупації їх нікому буде захищати. Впевнений, жодний українець не вступить до тих добробатів і не воюватиме проти своєї країни. У Запоріжжі оновили шелтер для переселенців. Осередок відкрила ще в перші дні війни, однак приміщення не могло вмістити всіх, хто цього потребував. Лік переселенців повномасштабного вторгнення вшов на тисячі. Власне, тому міська влада спільно з благодійниками облаштувала ще кілька кімнат та оснастила їх технікою та меблями. Як змінився прихисток, для кого став другим домом, розповість Єлизавета Швайко. Була мамочка і четверо маленьких котят, которые им было месяц, и мы с ними выезжали через Васильівку. Пані Світлана – одна з тих, хто нині мешкає в шелтері. Жінка проживала в Херсоні, була вимушена тікати від окупації до Запоріжжя. Евакуювалась Світлана разом із сином та новонародженими кошенятами ще у серпні. Тоді для родини гостро постало питання житла. Дні 5 ми не могли знайти нігде жилье, нас ніхто не брав з животними. Було дуже тяжело, тому що всі, коли слышали, що котята отказывались. Мои знакомые дали мне контакт, говорят, очень хорошая женщина, должна помочь, все, мы созвонились. Любовь Георгиевна нас с удовольствием забрала. Так пані Світлана потрапила у шелтер. Тоді тут було лише 2 кімнати, а кількість переселенців у місті з кожним днем зростала. Аби масштабувати прихисток, міська влада спільно з волонтерами розпочала ремонтні роботи. У шелтері додатково облаштували ще 3 кімнати, а також кілька вбиралень та кухонь. Это вообще как бы офисное здание, то есть и здесь как бы абсолютно ничего не было, стояли эти пустые комнаты. И год назад мы с девочками решили, как бы, чтобы когда началась война, начали эвакуироваться люди, открыть здесь как бы пункт приема. Ну, не было у нас здесь ни ремонта, у нас не было ни кровати, ни техники. Мы с дому приносили там матрасы, постельные, у кого что дома было среди девчонок. И как бы на полу люди на матрасах спали. Потом начали знакомиться и сотрудничать с благотворительными фондами. Соответственно, у нас сейчас как бы здесь вот уже полноценно могут жить люди, есть абсолютно все. Приміщення під прихисток надали з комунального фонду міста, а от ремонтом та облаштуванням займались волонтери. Я бачив, що як воно було, як воно стало, ви робите гарну справу. І робите, що саме головне, якісно. Завдяки допомозі громадських та волонтерських організацій, а також підтримці міжнародних організацій, у шелтері є все необхідне, зокрема меблі, сантехніка та електроприлади. Сьогодні ми бачимо, що спільна наша дія, спільна комунікація міжнародних партнерів і громадських організацій створюємо певні такі комфортні проживання для наших людей, які знайшли свій прихисток у Запоріжжі. На жаль, ми як комунальна власність не можемо повністю забезпечити проживанням всіх внутрішньопереміщених осіб. І на допомогу прийшли волонтерські громадські організації. Дякуємо вам, ми будемо і далі допомагати. Нині у прихистку проживає 40 переселенців. Родина пані Світлани тут вже понад рік, а їхні коти стали вже своєрідними талісманами для мешканців шелтеру. Єлизавета Швайко, Андрій Позняков, телеканал МТМ. 6 жовтня окупанти вгатили по будинку, що по вулиці Сталіварів, 16. Наразі на місці прильоту триває консервація пошкодженої багатоповерхівки. Працівники Запоріжжяремсервісу розпочали ремонтні роботи на початку квітня. Нині комунальники споруджують захисний каркас, що має складну форму, зумовлену контурами ушкоджень. Днями на об'єкт завезли додаткові будівельні матеріали. Незабаром, якщо сприятимуть погодні умови, комунальники вкриватимуть захисною плівкою вже готовий каркас з будинку. Щодня тривають роботи. Напередодні ми були змушені їх призупинити через дощову погоду, адже усі зовнішні роботи в таку погоду вони не виконуються. Сьогодні роботи поновилися. І робочі працюватимуть стільки, скільки погода дозволить. Продовжуються ремонтні роботи у Заводському районі. Нагадаємо, вночі 9 квітня окупанта запустила 2 ракети С-300 по приватному сектору. Вже о 4-й ранку на місці працювали комунальники, закривали дахи плівкою, аби згодом розпочати відновлення покрівлі. А плитами ОСБ забивали пошкоджені вікна і двері. Загалом руйнувань зазнали 50 приватних осель. Господарям, які виявили бажання самостійно здійснювати ремонтні роботи, безплатно надали будматеріали. За попередні дні мешканці постраждалих осель отримали понад 100 ОСБ та понад 200 азбестоцементних листів. Профільні працівники виїжджали на об'єкт, аби
пересвідчитися в тому, що усі захисні укриття з плівки тримаються, що вони на місці. Сьогодні робочі знімають плівку і накривають пошкоджені дахи профнастилом або асбестоцементними листами. Дихати наповно. Міська екологічна група затвердила технічне завдання для розробки нової міської програми охорони довкілля. Нагадаємо, документом передбачене поетапне зниження рівня викидів забруднюючих речовин в атмосферу. Технічне завдання до програми в сьомій редакції підтримали майже всі члени екологічної групи. Лише один представник утримався. Загалом, в затвердженому техзавданні максимально враховано всі зауваження та пропозиції членів екогрупи. Зокрема, щодо проведення державної експертизи програми. Втім, попереду представників чекає робота над опрацюванням самого документа. Кожен розділ розроблятиметься окремо і детально обговорюватиметься членами міської екологічної групи. Фініш зробили, хоча б техзавдання. Тепер у нас ще багато роботи щодо формування цієї програми, тому все ж таки хочу, щоб ми залучилися всі в тому ж складі. Ми з вами дуже гарно працювали. Дуже такі були дебати яскраві, але ж, як кажуть, в спорі істина народжується. Ми з вами всі працюємо на розвиток нашого Запоріжжя. І це саме головне, тому що ми з вами тут живемо. Ще раз кажу, хочу сказати, що ми тут і будемо з вами жити. Тому завдання наше зробити так, щоб наші діти могли тут спокійно жити. Це ще не програма. Над програмою будемо працювати. Кожний, вона поділена на такі етапи. Да? І кожен етап ви почули, що в тому ж складі робочої групи буде розробник буде робити, і ми будемо обговорювати, будемо вносити якісь правки, погоджуватись, не погоджуватися. Хочу сказати, що це перемога велика громади. Громадськості Запоріжжя, небайдужості Запоріжжя. У Запоріжжі тривають командно-штабні тренування з евакуації населення. Заходи влаштовують на випадок виникнення надзвичайної ситуації. Цього разу план дії в теорії відпрацьовували у Вознесенівському районі, де проживає близько 56 тисяч людей. Обов'язковій евакуації підлягають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також маломобільні і важкохворі. Для них планується залучення карет швидкої зі спецобладнанням для транспортування лежачих і пацієнтів стаціонарів лікарень. Загалом планом передбачена як самостійна евакуація населення пішим ходом або на власних авто, так і організована з використанням комунального, приватного і залізничного транспорту. Проблематика дійсно є, особливо не вистачає карет швидкої допомоги, особливо якщо це тяжкохворі, які там потребують додаткових якихось залучень обладнання, тому що не всі швидкі обладнані цим. Військова агресія продовжується, і наразі ми краще проводимо тренування і будемо готові до цих дій, ніж потім бігати і незлагоджено діяти. Краще ми зараз це відпрацюємо, побачимо всі наші помилки, виявимо їх, покладемо на, тобто визначимо перед керівництвом міста, додатково працюємо. З керівництвом міста, тобто з нашими комунальними законами, тобто всіми, що не. У разі сигналу евакуації про початок відповідних заходів інформуватиме через різні інформаційні чати. Також для додаткового оповіщення населення збираються залучити надзвичайників та поліцію. Згідно з планом, евакуація може тривати 3 або 7 днів в залежності від ситуації та розвитку подій. Населення мають перевести до західних областей країни. У нас є місця, куди люди будуть збиратися, і є місця, звідки буде проходити відправка. Є залізнична станція, з якої буде йти відправка в евакуацію. Відпрацьована схема оповіщення населення, відпрацьована схема евакуації лікарень, відпрацьована схема евакуації дітей. Торгівля зброєю, керування авто на підпитку та пожежа в одному з районів міста. Про ці та інші події, що відбулися протягом доби, далі в короткому відеодайджесті. У Запоріжжі поліцейські затримали продавця зброї та боєприпасів на гарячому. Раніше судимий зловмисник намагався реалізувати понад сотню набоїв різного калібру, гранату з підривачем та перероблений пістолет за 5 тисяч гривень. Фігуранта затримано, нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі.
Не поділив дорогу із деревом. Аварія сталася в Олександрівському районі. Як виявилося, 23-річний кермувальник ВАЗа не мав водійських прав та ще був на підпитку. Кількість алкоголю в його крові становила майже 2 проміла. На горе водія складено низку адміністративних протоколів. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на вулиці Поштовій. Водій автомобіля ЗАЗ не впорався з керуванням та врізався у бордюрний камінь. Автівка зазнала суттєвих ушкоджень. На кермувальника інспектори склали адмінпротокол за порушення ПДР. Майже 5000 погонних метрів з початку року. Саме стільки підземних комунікацій вже оновили фахівці концерну МТМ тільки у Вознесенівському районі. Після завершення опалювального сезону тепловики значно прошвидшили темпи робіт. Виконують капітальний ремонт мереж, аби мешканці були з теплом в наступному опалювальному сезоні. Вздовж одного з будинків по вулиці Незалежної України вирити великий котлован. Стару зношену трубу міняють на нову. Тепловики зазначають, ця ділянка комунікацій вже не витримувала, постійно проривала. Заміна відгалудження. Відгалудження теплових мереж до цього будинку виконується в непрохідному каналі, протяжність 240 метрів, діаметр 133 міліметра, виконується предізольованими трубопроводами, що дасть нам істотно знизити теплові втрати на даному участку. Попри погодні умови, завершити капітальний ремонт цієї ділянки тепловики планують вже на наступному тижні. Щоб пришвидшити процес, працюють протягом 12 годин. Подбають фахівці концерну і про відновлення прибудинкової території. Скоро будуть іспитання конкретно цього участку, тобто, щоб людям не причиняти неудобства, іспитаємо трасу, засипемо і вже буде облагороджувати. Тобто, великий участок сильно розритий. Щоб не було неудобств для жителів цих домів. Капітальний ремонт ділянки тепломереж по вулиці Незалежної України виконується в рамках підготовки до наступного опалювального сезону. Йому передували складання дефектних актів, придбання необхідних матеріалів. Ми робимо все згідно технологічних карт і інструкцій, тобто ніяких сверх особливостей нету, тобто все йде по намеченому, тобто це не перша траса, яку ми робимо, люди обучені, персонал достатньо висококваліфікований. Такі ж капітальні ремонти у Вознесенівському районі виконуються одночасно на трьох ділянках тепломереж. Всього до кінця року тут планують замінити 2700 метрів трубопроводів, що дасть змогу зменшити кількість поривів та значно покращити якість послуги з централізованого опалення. Олена Машталяр, Роман Котляр, телеканал МТМ. Наразі в Запоріжжі діють близько 200 пунктів незламності. Їх перелік постійно збільшується. Тепер до списку осередків, забезпечених генераторами, додався і пункт незламності у 81-й гімназії Дніпровського району. Докладніше розповість Артур Туркін. Цей територіальний інформаційний центр розташований на Верхній Хортиці. В цьому районі проживають близько 5000 людей. У разі потреби місцеві жителі можуть в осередку отримати необхідні послуги. Якщо їм потрібно, ми нагадуємо, у нас тепло, електроенергія є, є продукти харчування, ми вдячні теж благодійному фонду, тобто у нас є запаси і кави, і чаю, і сухих сніданків. На випадок блекауту тепер у пункті незламності завдяки благодійникам з'явилися і генератори. Всі три генератори будуть працювати, вони так. Яка потужність? Потужність 6,5 кожен. Допомогу в забезпеченні пунктів незламності всім необхідним надали доброчинці з благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» за підтримки каліфорнійської некомерційної громадської корпорації. Разом вони передали до 7 пунктів незламності генератори, обігрівачі, посуд, гігієнічні засоби, продукти і навіть корм для тварин. Це не єдиний пункт незламності, який ми забезпечили. Їх всього 8. На 3 було забезпечено генераторами, там де була потреба. Ми разом з міською радою визначали таку потребу. І ще було різні товари гігієнічні та продуктові. Ну, на інші пункти незламності, ну, окрім цього, також передані. Із самого початку війни ви працюєте з нами.
і надаєте допомогу тим, хто її потребує. Тому дякую вам за це, дякую вашому колективу, вам особисто, фонду, всім нашим донорам, які допомагають нам. Тому що з початку війни ви вже на цю всю гуманітарну допомогу виділили 1 650 000, да? Десь так приблизно. І це і гігієна, це і харчування, це і сухпаї. Найближчим часом у Запоріжжі планується відкриття ще 16 пунктів незламності. Разом з тим, з 15 квітня частина пунктів переводиться у так званий сплячий режим. Тобто вони залишаються оснащеними всім необхідним та за потреби зможуть розпочати роботу у звичайному режимі. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Понад 500 тонн хліба привезли до Оріхова запорізькі рятувальники з початку повномасштабного вторгнення. Окрім цього, інші прифронтові населені пункти області забезпечує технічною та питною водою. Та напередодні Великодня надзвичайники приїхали зі смаколиками. Привезли місцевим пасхальні кошики зі здобою та крашанками. Із подробицями Тетяна Пода. У холод, дощ та навіть під обстрілами запорізькі рятувальники пробираються до Оріхова на допомогу жителям громади. Втім, цього разу привід дійсно приємний. Христос воскрес! Ой, здоровіться! А мені мати цілуватися? А будемо ще так. Ай, родінки ви наші! В руках вогнеборців – незвичайні великодні кошики. Їх зробили з кевларових касок працівників ДСНС та наповнили пасками та крашенками. Доставили смаколики до єдиного безпечного місця в Оріхові – пункту незламності, де майже щодня місцеві ховаються під час обстрілів. Для багатьох надзвичайники вже як рідні, адже першими приходять на допомогу. З першого дня війни ви разом з нами. Я вже дуже довго можу перераховувати всі ті ваші великі вчинки по допомозі нашим мешканцям Оріхівської громади. Тому що неодноразово я разом з вами і воду розвозила. Я знаю, скільки ви зусиль прикладаєте для того, щоб допомогти людям в той складний для них нелегкий час. У пункті є все необхідне для довготривалого перебування. З самого ранку і до ночі готують та підтримують тамтешніх волонтери. Чимало з них живуть у прилеглих селах та навіть далекий шлях не стає перепоною для допомоги іншим. Я проживаю в Новопавлівці, це 7 кілометрів від Оріхова. А як кожного дня їздю велосипедом, утром і вечором назад. Просто зібратися разом, поспілкуватися, згуртуватися. Ну, я вважаю, що це край необхідно зараз. Пункт незламності залишився останнім прихистком для оріхівців. Домівки більшості людей розбиті російськими снарядами. А те, що не добили рашисти, поступово знищує негода. Вчора вітер зірвав усе. Ну, не все, ну, а порвав пленку і порвав страшне. Оп'ять сьогодні забивав, повна хата води. Дожді йдуть, і пленку обриває. В таких умовах великоднє богослужіння для оріхівців цьогоріч стане випробуванням. Адже жодна церква не прийматиме вірян через обстріли. Якщо це буде онлайн, то це, звісно, тільки у нас в підвальному приміщенні, тому що практично місця зараз немає, світа люди не зможуть побачити навіть по телевізору службу. Але що я хочу сказати? Кожен хоче посмакувати Пасхою, але в нашій ситуації для нас свято, Великдень – це та увага від всіх тих, хто нам її надає. Нам головне, що ми не забуті, до нас їдуть, навіть ризикуючи своїм життям, і нам допомагають. За останній рік запорізькі рятувальники майже щоденно долають близько 60 кілометрів, приїжджаючи до Оріхова та населених пунктів області з гуманітарною місією. На сьогодні рятувальники підвезли на лінію зіткнення, в міста, які знаходяться на лінії зіткнення, понад 52 тонни хліба, 70 тонн питної води, а також понад 4,5 тисячі тонн технічної води. До Великодня жителі Оріхова планують приготувати паски, аби пригостити вірян. Також влаштують невеличке свято, де зберуться не тільки оріхівці, а ще й жителі навколишніх сіл. Бо навіть попри постійні канонади ворожої артилерії, незламний Оріхів витримає, коли є підтримка та віра в перемогу. Тетяна Пода, телеканал МТМ.
«Переможний великодній кошик». Акція під такою назвою відбулася у міському палаці дитячої та юнацької творчості. До заходу долучилися вихованці усіх гуртків закладу. Діти виготовили десятки великодніх писанок з пап'є-маше, гіпсу, фуамірану. Їх прикрасили розписом, оздобили стрічками. Дитячі поробки нині прикрашають дерева у дворі палацу, створюючи святковий настрій. Вирішили, що основні будуть кольори – жовтий та блакитний, патріотичні, національні, як наш стяг. Розмальовували, розписували і петриківським розписом, і звичайним декоративним розписом. Свій внесок у створення великоднього кошику зробили і керівники гуртків міського палацу дитячої та юнацької творчості. Для дітей вони провели майстер-класи, а для оборонців Запоріжжя спекли смачні паски і розмалювали крашанка. Разом із оберегами, що зробили гуртківці своїми руками та дитячими листами, смаколики вручили захисникам. Крім того, колектив закладу зібрав 15 тисяч гривень, які планує передати на потреби підрозділів, що воюють на запорізькому напрямку. Смачної паски, Божої ласки, Божої допомоги та благословіння. Це така акція, яка об'єднує всіх, об'єднує захисників, які чекають ті обереги, які робили наші діти, писали листи наші діти на фронт, батьки, які приходили разом з дітьми, робили ці писанки, керівники, які пекли ці паски, діти, які прикрашали ці паски. Це дуже важливо, бо дійсно хочеться вже такої спільної праці, бо дуже зіскучили за цим. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.